60 контейнерів для збирання тетрапаку до Миколаєва привезли з Києва у подарунок за активну участь шкіл у програмі сортування сміття. Це спеціальний контейнер для фракції «Тетрапак», які будуть знаходитись в школах у їдальнях, для того, щоб якщо дитина випила сок або молоко чи ще щось, що знаходиться у такій упаковці «Тетрапак», вона зможе його гарно спресувати, і потім там є таке щільне місце, куди можна свої відходи сюди вже направити. Миколаїв – єдине місто в Україні, де сміття сортують у кожній школі. Роздільний збір відходів започаткували одночасно у всіх школах на конкурсній основі рік тому. В кожній школі є екопатрулі. Це діти, волонтери, дуже активні, які слідкують за цим процесом у школах. Також в них є змагальні різні такі умови, мотивація додаткова. Це саме наш екорейтинг «Школа року», де всі школи змагаються за перше місце у цьому конкурсі та також отримують гарні призи. Учень 53-ї школи Валерій Петров каже, сортувати сміття не важко, а навіть цікаво. Поставили ці, баки ці пластикові. Ну, розказали нам все. Поставили баки ось ці пластикові, розповіли нам все, ми дотримуємося цього. В першу чергу ми розуміємо, наскільки це важливо для навколишнього середовища, для чистоти міста, для екології. Особисто я, коли прийшов додому, відразу ж розповів батькам, наскільки це важливо. Ми купили ще один сміттєвий бак, теж окремо складаємо, окремо пластик, окремо папір. Сортування сміття в школах – це можливість заробляти кошти учнівським самоврядуванням. Школа набрала, наприклад, паперу або пластику, вони телефонують в тормі, вторма приїжджає, забирає у них і дає, скажімо так, вони оформляють кількісну суму і потім перераховується на власний рахунок школи. Що купувати на виручені із збирання сміття кошти, вирішують самі учні або учнівське самоврядування школи. Баки для роздільного збору сміття планують встановити також в дитячих садочках та медичних закладах міста. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.